оглашение вроде бы как на понедельник, чтобы вы просто не правильно не поняли, поэтому он вам перезвонил, что сегодня это оглашение, а не на понедельник. Ошибочно. Після виходу з нарадчої кімнати оголошується вступна резолютивна частина постанови іменем України від 11 березня 2016 року міста Одеса на новому скеренний суд міста Одеси у складі голови суддя Ловонок, секретарі Малий за участю позивача Вергун, представника третьої особи Гузенко, знайши адміністративний позов Вергун Віталія Анатолійовича до інспектора патрульної служби роти номер 1 батальйону номер 3 управління патрульної поліції міста Одеси Яницького Ігоря Сергійовича за участю третьої особи управління патрульної служби у місті Одесі про скасування постанови про адміністративне правопорушення. Постановив позов Вергун Віталія Анатолійовича до інспектора патрульної служби роти номер 1 батальйону номер 3 управління патрульної поліції міста Одеси Яницького Ігоря Сергійовича за участю третьої особи управління патрульної служби в місті Одесі про скасування постанови про адміністративне правопорушення задовольнити частково визнати дії інспектора патрульної служби роти номер 1 батальйону номер 3 управління патрульної поліції міста Одеси Яницького Ігоря Сергійовича по винесенню постанови серія ПС 2 номер 6887-10 від 9.11.2015 року неправомірно скасувати постанову у справі про адміністративне правопорушення серія ПС 2 номер 6887-10 від 9.11.2015 року. В іншій частині позову відмовити. Постанова може бути оскаржена протягом 10 днів з дня її проголошення. Особи, які брали участь у справі, але не були присутні судом засідання, мають право оскаржити постанову протягом 10 днів з дня отримання її копії. Постанова ухвалена на нарадчій кімнаті і відрукована в одному екземплярі. Повний текст постанови буде надано сторонам, підготовлений через 5 днів. Тобто, зараз я вам даю копію вступної резолютивної частини, що секретар також підпишіть. Основний мотив, чому суд ухвалив таке рішення, оскільки притягнення двох адміністративної відповідальності включає в собі встановлення своєї особи складу, в тому числі і вини. А оскільки встановити в таких обставинах умисел на саме вчинення цього правопорушення, враховуючи те, що там переривалося і розмита частково ця лінія, то повністю встановити склад немає можливості, а тому тільки з цих підстав і скасовується постанова. Крім того, це обставини, які дійсно існують взагалі не тільки в місті Одесі. Поганий стан дорожньої розмітки, закриті знаки. Ті всі обставини – це не вина патрульної поліції. Вони виконують свої обов'язки і, відповідно, повинні їх виконувати, а це комунальні служби, які повинні також виконувати. Ну, це я і зложу в своїй постанові, повний текст, який ви отримаєте не раніше, середи чи тера. Все, до свидання.